Майже 200 країн світу на 195 світлинах. В Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулось відкриття фотовиставки «Мандруй Миколаєве». Про перші етапи та ідеї створення проєкту дивіться далі. Захід присвячений Дню Європи в Україні. Ця фотовиставка стала частиною міжнародного проєкту «Глобус Миколаєва». Його зміст в тому, що листівки із серії «Миколаїв патріотичний» подорожують країнами світу. Туристи фотографують їх на фоні визначних культурних пам'яток та природних явищ. При цьому публікують у соцмережі з певними хештегами. Миколаївська художниця Світлана Чебанова стала авторкою цього проєкту. Їх через треті руки передавали, тому що узнали, що там-то і там-то відбувається це, і просили через знайомих передати, тому я навіть не знаю, хто це сделал эту фотографию. И в том, собственно говоря, и суть, что они все такие разнокалиберные. Может быть, в этом и прелесть, потому что оно такое разное, и с душой каждый вложил свой вклад, что мог, тот сделал. Церемонію відкриття виставки розпочала арт-серія з мисткинею. Світлана Чебанова розповіла про ідеї проєкту та, власне, географію флешмобу. Також розкрила деякі таємниці процесу створення листівок. Є такі потрясаючі названня, як, наприклад, шведський. Город Йончопинг. Ну, если бы мне сказали, что Йончопинг – это не китайское название, я бы сильно удивилась, но факт остается фактом. Очень много смешных, интересных, сложно запоминаемых и выговариваемых названий. Вот недавно получили привет из итальянской общины, которая называется Сало. Ну, сало, отлично вообще. Відвідувачі виставки разом з авторкою листівок вирушили у віртуальну подорож різними куточками землі. Максим Песлару – один з запрошених, моряк. Розповів, що також найближчим часом долучиться до цього флешмобу. Через соцмережі і взагалі про наш Миколаїв звістку, скажімо так. Так, вразило дуже, до речі, дуже сильно, що в Намібії побували, в Швеції побували. От, і те, що аж три тиражі було цих листівок, до цього, чесно кажучи, не знав. Це дуже прикольно. От зараз ще хочу почути презентацію. Дуже великі сподівання на рахунок неї, розраховую взагалі. От, може, щось нове, да, дізнаюся. Представлена експозиція підсумовує результати першого року флешмобу «Передай вітання Миколаєву». На стендах розмістили світлини з майже 200 країн світу. Організатори розповідають, найближчим часом відбудеться друга фотовиставка, тож у кожного ще є час та можливість долучитись до цього проєкту. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.